Вітаю усіх глядачів телеканалу МТМ. Це програма «Добрий день, ми з Запоріжжя». Ми продовжуємо по-простому розмілковувати, спілкуватися на важливі теми, які з'являються у нашому інформаційному просторі. Мова йде про Запоріжжя, Запорізьку область, Україну та, звичайно ж, світ. Давайте знайомитись. Дар'я Назарова, наша ведуча. Ми не бачилися. Так, Влад Слободян, наш ведучий, як приємно. Завжди. Дуже приємно. Так, людина, в якій зараз серед нас, напевно, найбільша кількість регалій. Юрій Мурашковський. Я сьогодні, до речі, на регалій. Гумор відчуваєте? Так, учасник проєкту «Імпровіз» нашого запорізького. Далі ще стендап-міністрі, керівник, духовний митець, наставник. І також ще там на пару ютуб. Юрій Юрченко на пару, чи що ти хотів сказати? У Юри є ще ютуб-проєкт. Так, ми робимо подкаст про кіно, який називається «Стоп, знято». До речі, вийшов новий випуск. Підписуйтесь, будемо дуже раді вашим переглядам. Чи програма не почалася, реклама вже поперла. А він вже рекламу дає. Треба заслужити її. І Юра Юрченко, наш співведучий, також лідер гурту «Хорт». Вітаю всіх глядачів. У вас дуже приємно, як завжди, зібратися саме в цей день і поговорити про найцікавіші новини. А, до речі, щодо найцікавіших новин. Почнемо, напевно, з серйозних тем, а потім вже повернемося, як завжди, до наших таких буденних. Ну, до речі, зараз, питань. Мені здається, несерйозних просто немає. Навіть якась невеличка така тема. Слухай, навіть там, де коза, вибачте, знешкодила окупантів, також. Ну, це вже такий анонс був невеликий. Так, Верховна Рада, перша новина. Верховна Рада повернула мита та ПДВ на розмитнення авто та імпортні товари. Ухвалений законопроект відновлює до оподаткування, яке було скасовано у березні цього року. А протягом цього часу, до речі, хотілося б сказати, що в Україну завезли більше 120 тисяч машин. При цьому сам бюджет наш втратив близько 13 мільярдів гривень саме через пільги, які були ухвалені. Цей законопроєкт, який прийняли, буде вступати в силу з 1 липня. Ось хотілося б з вами обговорити, що ви думаєте з цього приводу. Тому що я знаю, в мене багато знайомих, які хотіли ще виїхати до Європи, купити собі автомобіль, встигнути розмитнити його, але щось не пішло. Я з нетерпінням чекаю, коли Кадилак Ескалейд за 150 тисяч плюс доларів. Або буде їздити на вулицях міста Запоріжжя? Ні, з'явиться у наших військових. Тому що, насправді, цей закон був спрямований для того, щоб спростити мита і допомогти військовим та ввести необхідні там за лоу-костом якісь автівки, там 3-5 тисяч доларів. Але в нас, як завжди, бізнес-дільці вирішили скористатися саме цим. А мені здається, якщо за звичайний українець там у якомусь там кошті там 5-10-15 тисяч доларів вирішив там і собі привезти, наприклад, для родини, це, в принципі, нормально сприймається. А коли використовують це вже як бізнес і навіть якісь там... Мешкувати, що завозять, потім підвищують ціни. Слухайте, і а потім просто це з наступного місяця додадуть до прайсу і зароблять додаткові гроші. Ні, попередньо до того, що ти сказав, це ж не скасовувало того, що багато автівок для наших Збройних сил України, для військових було завезено. Все ж так, так. Слухайте, було. Я вам просто скажу, як людина, яка трошки дотична до цього, ми імпровізом зібрали вже на дві автівки. От зараз одна проходить там всякі ТО і готується до виїзду. По-перше, дуже, мабуть, Україна вивезла все, що було у Польщі, у Чехії, в найближчих країнах. Наскільки я знаю, великі фонди, такі як Левена Джипі, наприклад, вони вже з Британії везли машини. Тобто, праворульні, яких, так? Так, ну, вже, насправді, там вже на полі бою все одно. Ну, як лівий руль, правий руль, головне, щоб їхало. Головне, щоб вона їхала. А те, що ти кажеш, це так, це правда, що, як завжди, є люди, які користуються на свої, ну, комусь, як то кажуть, війна, комусь мама рідна, знаєш. І дійсно ескалейти якісь завозили по без обмитнення і так далі. Я б, наприклад, не знаю, якщо можна так висловлюватись, я б залишив, що якщо це не преміум класи, умовно кажучи, щоб залишити це без розмитнення. Ну, за цінником. Там до якоїсь суми можна возити без мита. Тому що машини дуже, скільки військові кажуть, вони закінчуються. Це просто ти доїхав кудись, виконав завдання, прилетіло, машини нема, хлопці добираються вже якось або без. До речі, коли ви забирали на машини, як одноразовий матеріал, виїхав. Ні, так, слухайте, там так, ж є певна поправка у цьому ухваленому рішенні, те, що автомобілі, які мають електродвигун, один або два, або там декілька, вони не будуть оподатковуватись. Ну, це окрема історія, це багато тестового бачили на першому, на нульовому, чи як це називається. Ні, ну там же ж, зокрема, що можна, в принципі, додавати саме до цієї категорії не тільки електроавтомобілі, я так
розумію, ще гібриди, якщо є електродвигун. Але це окрема тема, тому що насправді в нас існували і існують. І мені здається, що буде ще, може, щось додаткове. Все, що стосується саме гібридів та електрокарів, у нас буде пільгові якісь умови для того, щоб ми якомога більше саме таких автомобілів з'явилися на цьому ринку. До речі, там у нас є ще одна новина, пов'язана електро. Саме з цим. А? Електро. Ні, да. Я просто хотів запитати, ну, Юра вже почав його не зупинити, я все ж хотів би допитатися. Так. Ви коли збирали на автівку, вона з Європи, чи вона вже була ми, в Україні, ви просто якось ми, до речі, обидві машини ми знайшли в Запоріжжі, тому що, по-перше, хлопці військові, яким це потрібно було, вони хотіли самі її подивитися, от, і набагато пришвидше сам процес доставки, так, тому що були варіанти там і в Литві, чи в Латвії, якщо я не помиляюсь, у нас Андрій Коляда, він займався цим запитанням. Були, але воно поки доїде, яке воно доїде, дуже часто бувало, що машина приїздить, наче нормальна автівка, але приїздить, там розбите те, там щось прогнило, там ще щось, знаєш, і ти її вже назад не відправиш. І це втрачений час, а на війні кожна хвилина – це ще є життя, знаєш. І максимально скоротити оцей момент отримання і якоїсь безпосередньої користі для наших військових – це було важливо для них і для нас також. До речі, бачили, вчора в пабліках з'явилось, як наші хлопці переробили один з пікапів на ракетницю. Зняли… РСЗО зробили. Да, так. Зняли з підбитого вертольоту, я так розумію, що саму систему встановили на пікапі. Пікап і вийшла на своя така вітчизняна ракетниця. Ну, мені взагалі... Знаєте, головне, щоб, ну так, не знаю, жарт, не жарт, щоб в Європі там не бачили, що ми можемо робити, бо кажуть, а, так вони ж так все можуть, так нащо їм давати ту зброю? Так, слухай, ні, зброя нам потрібна. Мені здається, що взагалі наші збройні сили, ну вони, там є якась ракета, є якийсь там дрон, які, ну, вони ніяк не можуть співпрацювати. Наші взяли, підцепили, під'їхали, в машину вкинули. Ну, всі ж бачили це відео, да? Там прям де в люк падає типу, ракета. Тобто наші хлопці настільки вже винахідливі і одне до другого якось знаходять ці рішення. Слухайте, ну ви бачили, навіть в Києві вже розробили. Ось Юра там трохи вже сказав про зарядки. І люди, ось наскільки у нас творчі та талановиті люди, вони познаходили старі бочки з під квасу і якось їх там доєднали. І це така була міні правка на колесах. Тобто люди вони приїжджали, коли вже пішли проблеми з пальним, люди просто виїжджали по вулицях Києва, вони розвозили ось це пальне. Ну, слухайте, у нас дуже винахідливий народ, тут нічого не сказати. Наприклад, є громадська організація «Герою», якою я трошки маю причетність невеличку. Перетинаєшся, так? Так, вони займаються правозахистом військовослужбовців, і в той же час вони знайшли людей, які роблять здоровезні такі повербанки, там 10 годин, коротше, заряду, можна заряджати до 50 пристроїв, або навіть один раз там прикурити автомобіль. Як це робиться? Беруться електромобілі, розбираються ці батареї, їх, робиться такий чемоданчик, валізка така, і все, і там, ну, роз'єми припаються, і все. І у тебе робочий павербанк, який витримує там 10 годин, дозволяє нашим солдатам бути на зв'язку, підключати планшети, там, які вони використовують. Заряджати там дану нульовці. Аеророзвідку там, і так далі. Да, тобто, ну... Якщо, до речі, бачите збір, є одноразові пристрої для паління, і коли так. Вони розряджаються, навіть зараз збирають акумулятори з цих пристроїв, і їх відновлюють та теж допомагають, там роблять і павербанки та інші. Для тепловізора бачу. Так, так, так. Використовують саме ці батареї наші, і навіть електромобілі теж наші запоріжці, кажуть, переробляють і збільшують ємність і теж допомагають військовим, то насправді у нас багато митців. Ну, як то кажуть, якщо була можливість, мені здається, щоб на місці нашого автомобільного заводу могла бути якась своя вже давно вітчизняна Тесла, але будемо мати, що це буде тільки в найближчому, мабуть. Теслюк якийсь. Maybe. Так, ну і не треба забувати, що найближчими днями ми очікуємо новину про те, що Україну офіційно так будуть розглядати і нададуть статус кандидата. Ну, тобто, сьогодні, Євросоюз. Якщо брати звернення президента вчорашнього вечірня, то це казали, може статися сьогодні? Сьогодні ближче до вечора. Ну, може. Наче про п'ятницю всі казали. Давайте дочекаємось. Ну, сьогодні-завтра ось тут залишилося мало часу. Давайте вже і в понеділок тоді будемо обговорювати. Так, ну, мені здається, все таки, що п'ятниця, але ми робимо все, щоб нас приймали як справжню європейську країну, і тому президент підписав закон про ратифікацію Стамбульської конвенції. Що це за собою веде? Ну, в принципі, для мене була це
то не те, що я сильно здивувався, так? Знову ж таки, ця конвекція робить те, щоб над жінками не було ніякого насильства, щоб в них такі ж рівні права, як у всіх, про захист їх. Але мені здається, що це і так було зрозуміло, і від самого початку так було. Чому саме зараз це було? Слухайте, ну взагалі депутати не могли ухвалити це рішення протягом останніх років 16, здається. Вони якось, ну там, певні суперечки це викликало, власне, у Верховній Раді. Хоча правозахисники останні років 11, вони і кажуть про те, що це вже дійсно гостра необхідність у нас в країні. Тим паче на фоні останніх подій, тим паче на фоні війни. Тут йде мова саме про правову базу. Тобі здавалося насправді, що це питання було врегульовано, тому що воно було врегульовано тільки, я так розумію, в людях, які саме розуміли, про що йде мова. Насправді було багато навіть Запоріжжя заходів, пов'язаних з тим, щоб саме країна йшла цим кроком та прямувала. Це один з кроків нас до приєднання Євросоюзу. Одна з умов, що була саме прийнята ця конвенція, там мені здається, що сказали, що ще біля 7 пунктів нам треба щось буде прийняти. Якщо казати саме про домашнє насильство, наскільки я пам'ятаю саме цю тему, що не завжди, коли навіть там на виклик правоохоронних органів була відповідна реакція як в суспільстві, так і правоохоронних органів. І саме ось ця конвенція, яку прийняли, буде давати саме правову площину та реакцію суспільства на такі випадки. І тут треба не забувати, що насправді, якщо казати про насильство у родинах, яке може бути, тут йде мова не тільки про жінок, а насправді що в деяких випадках навіть про чоловіків. Так, чоловіків, дітей, хлопців, бути... дівчат. А що сміятися? Ні, так я не сміюся. Так ось ти бачиш, ось якщо б на цю тему посміхнувся чоловік, сказали, що він, ну, якось... Сексист. Ні, просто Даша зараз... Але насправді... Що це... Даша зараз трішечки? Ну, це як стереотип, знаєш? Ні, так. Я ж нічого не кажу. Звичайно, ну, жінка, жінці... Ні, це є так, що іноді насильство чиниться над чоловіками. Як чомусь це зараз можна так казати? Реагують. Аб'юзер? Ну, так. Так, так. 10% між іншим на чоловіка. Я, і чомусь ніхто в це не вірить, бо нібито там чоловік, він сильніший за жінку, як вона може там його образити. Ні, так? Ну взагалі це від психотипу іде мова про абсолютну рівність, так? Чоловіка, жінки, жінок, чоловіків. Так, так, так. Саме, щоб не було, патріархального суспільства, щоб всі розуміли, що на будь-які випадки, які можуть статися як на вулиці, так і вдома, треба відповідно реагувати, допомагати як просто людям, так і правоохоронним органам. Це взагалі, знаєш, про те, що ти кажеш, що так, це було урегульовано, але ж давайте дивитися, у нас більшість законодавства залишилося ще з Радянського Союзу. І ну, якісь основні, воно завжди досконалюється там і так далі. Але якісь основні позиції, вони дуже грубі позначені там і так далі. Я нещодавно читав, до речі, про це, що суд, здається, в Житомирі чи в Житомирській області, коротше, десь я можливо помиляюся, був випадок фізичний, побилися чоловік і жінка, чоловік побив жінку, і їм сказали, що це не домашнє насильство, тому що це не відбулося не в них вдома. Юрист це довів. І розумієш, це настільки тупо і абстрактно, тому в цій конвенції це позначається, що не обов'язково ти маєш бути в себе вдома, якщо ви два партнери, і ти чиниш якесь насильство над своїм партнером, своєю партнеркою, то ти вже, ну, по суті, ви є як сім'я, і ти чиниш домашнє насильство. Хоча... Не обов'язково для цього прямо бути в своїй квартирі і знаходитися. Ну, розумієш? І таких багато, це ж юриспруденція, там дуже багато цих лазєєчок, там, і щоб їх зменшити кількість, саме ратифікували цю історію, де більш детально це все розписано. Слухайте, ну, взагалі, заголовна мета цієї конвенції яка? Зробити так, аби жінка відчувала себе захищеною повністю у всіх форматах, будь-де. При цьому давайте не забувати, що деякі жінки самі, вони потерпають від цього насилля, і в більшості випадків вони самі винні в тому, що з ними відбувається. З нами відбувається рівно те, що ми або допускаємо, або те, що... Це вже ближче до психології. Ну, це ближче, так. Але ж з цього все починається, особливо, якщо мова йде про домашнє насилля, з цього все починається. В першу чергу з психології. Треба ще додати, що, ну, по-перше, це крок наш до Європи. По-друге, ще нам треба буде в суспільстві порозумітися саме з цією конвенцією. Тому що напередодні, коли було прийнято саме цей закон, багато
хто з політиків та, до речі, Рада Церков України виступили проти саме прийняття. Тому це ще буде суспільний діалог, і я так розумію, що нам буде треба внутрішньо в суспільстві ще починати проводити тренінги, курси, напевно, для жінок. Зокрема, крім, там є ще ж окремий пункт з визначення гендеру, і саме, якщо казати про церкву, саме вони наполягають, що там в них багато питань, як це буде все відображатися саме в суспільстві. Тому це окремий шлях, який ми повинні один з одним порозумітися, і як до цього ставитися, ще будемо, мені здається, що багато що на цю тему обговорювати вже в майбутньому. Ну, як висновок, так, на сайті президента написано, що Україна застосовуватиме конвенцію відповідно до цінностей, принципів і норм, визначених Конституцією України, зокрема щодо захисту прав людини та основних свобод, рівності прав і можливостей жінок і чоловіків, формування відповідального материнства і батьківства, підтримка сім'ї та охорони дитинства. Ну, і як головний висновок, це ще на один крок наближує нас до Євросоюзу. Мені здається. До речі, знаєте, декілька фактів, що, по-перше, Стамбульська конвенція, але в Туреччині її так і не прийняли, хоч підписали в Стамбулі, це перше. А по-друге, про християн, десь читав в інтернеті жарт, що церква виступає за те, що є тільки бінарні гендери, тобто чоловік і жінка, але тим самим, в той самий час, янголи – це істоти без статі. Ну, тому я ж кажу, що насправді ще буде багато. Нам ще не вистачає Арестовича сюди в студію, так? Він був експерт на всі питання. В нас є свій Арестович, тому продовжуйте, будь ласка. А, я? Окей, добре. Напевно, немає зараз жодної людини, яка б не бачила про мега-збір, який організував благодійний фонд Сергія Притули, який зараз відбувається. І сьогодні, хто там зайшов на його сторінку в Інстаграмі, можна було на адресу усіх українців та хто залучається з-за кордону почути дуже багато приємних слів, бо вкотре Сергій каже, що українці неймовірні. Просто за добу зібрати 300 мільйонів гривень з 500, які потрібні на закупку 3 байрактарів, які будуть нищити русню. Це неймовірна цифра, 15 мільйонів доларів або півмільярда гривень зібрати на 3 байрактари, мені здається, так було оголошено. Ну, вже на 2 зібрано. Він додав те, що дав народ, так, і він додав те, що виділив їх фонд. У сумі вже 300 мільйонів. Можливо, мені здається, кожного разу, коли ми зараз щось будемо говорити, ця сума буде, звичайно, збільшуватись. Тішило, як він там виставляв світлину свого мобільного телефону, як у нього повідомлення, сповіщення про те, що там поповнено на МОН чи привати. Тун-тун-тун-тун-тун. Мені здається, скоро потрібно буде відкривати збір, щоб йому на пауербанк зібрати, бо він ж просто шалено розряджається. Хотів би додати, що пам'ятаєте ті часи, і зараз ми пригадуємо, що коли там казали, що 2-3 доби і України не буде, візьмуть. І казали, що фактори, які спричинили те, що так не відбулося, другим фактором після того, після наших військових, казали про те, що насправді ніхто не розраховував в світі, що в нас просто неймовірна підтримка саме українців, неймовірна підтримка саме волонтерська. І це один з найважливіших факторів, який насправді каже, що вже всі ці дні, всі ті вже 100 з гаком днів, що ми не просто чинимо спротив, а ще й за новими прогнозами впевнено зможемо їх перемогти. В нас є невеличке відео. Давайте зараз пропонуємо подивитися його нашим глядачам і будемо продовжувати. Любі українці, цей день настав. Ми купуємо байрактари. І я запрошую вас долучитися до цієї шляхетної справи. Наш фонд підписує угоду, згідно якої ми плануємо придбати 3 ударних безпілотника «Байрактар» і передати їх повітряним силам ЗСУ. Це величезний бюджет, понад півмільярда гривень. Сума гігантська, але якщо навалимося всі разом, і люди, і бізнес, то цю суму ми закриємо. Перейдіть за QR-кодом і уберіть зручний для вас спосіб задонатити. Приват, Моно, Крипта, PayPal, рахунки фонду. Я вірю в те, що за тиждень ми зможемо зібрати гроші для купівлі 3 байрактарів. І початок цьому збору робить наш фонд. З тих грошей, які ви вже нам дали, ми закумулювали для цього проекту 2 мільйони доларів. Залишилося зібрати ще 13. Це проект «Народний байрактар». Поїхали. Точніше, полетіли.
Слухайте, так. Ну тут хочеться сказати величезну подяку лідерам думок, ось таким як Сергій Притула, тому що ну це дійсно сьогодні яскравий приклад артиста, коли навіть в свій день народження він приймав привітання, проте сказав: я не хочу жодних подарунків, давайте допоможемо, давайте будемо допомагати ЗСУ, давайте будемо збирати кошти разом, давайте щось робити. І це дійсно дуже активна людина. Хоча, знаєте, як завжди у нас кажуть артисти, вони якимось чином завжди поєднані з політикою. Тут жодної політики, тут лише виключно підтримка, віра в ЗСУ і чистий патріотизм. Тому що артисти такі ж люди, як і всі інші, насправді. Так, але з них і починається. Деяких бачиш, ми не чули, не бачили людей. Спочатку ось нових воєнних дій. А, до речі, зараз буде питання, де Олег Вінник? Да, так? Так. Куди а деякі, я ось бачиш, як саме Притула ну, дуже активними. В телеграм-пабліках кажуть, що Вінник зник, він мовчить, невідомо. Залише де мовчить. За однією з теорій кажуть, все в нього добре. Десь мовчиться, ловить, мабуть. Ні, мені здається, що за однією історією кажуть, що може він лікується, може, такі ходять чутки. Хотів би додати, що насправді ще й про Запоріжжя, про місцевих активістів та артистів. Ось, наприклад, минулих вихідних був концерт «Просто неба» в центрі нашого міста. І за півтори години концерту небайдужі запоріжці, які долучалися саме до акції, співочої творчої акції, змогли зібрати теж для допомоги нашим військовим на автомобіль 35 тисяч гривень за півтори години. Тому, ну так, в масштабах країни ми бачимо, скільки можна одразу за добу зібрати, але навіть в масштабах ось такої невеличкої півторигодинної вуличної акції тут, в Запоріжжі, змогли зібрати 35 тисяч гривень. Це дуже круто. І таких акцій багато. Ось, ну, в принципі, Юра може сказати, що навіть теж да. у іншій творчій частині теж такі є свої здобутки. Я взагалі хотів би сказати, що це дуже круто, що українці, знаєте, навчилися от спільнодії цієї, тому що разом, коли 15 мільйонів, ну це скажені гроші, це неймовірно, але коли вас багато і об'єднані однією якоюсь метою, то навіть якісь там 10 гривень, умовно кажучи, від одної людини, і коли цих людей там 15 мільйонів, то і для тебе це не дуже накладно. І разом ви зробите щось велике. І це потрібно завжди розуміти, що ви маєте знаходити людей, які з вами дихають одним повітрям, умовно кажучи, дивляться на світ так, як і ви. І тоді ви разом зможете щось створити дійсно класне і круте. Ми, зі своєї сторони, те, що Юра каже, ми от робили концерти імпровіз великі. Щотижня ми робимо міністр-стендап, заходи, де збираємо кошти на допомогу нашим ЗСУ. От сьогодні, до речі, о 18.00 у нас в Ліхому буде приблизно такий формат, як ми зараз з вами сидимо, просто спілкуємося про новини, тільки більше з гумором буде і так далі. Ну, давай відверто, тільки ще і з лайкою, так? Да. Ну, буде воно. Трошки так. Трошки, бо іноді, так, ну, буде. Так хочеться, ну. Але ж тут не можна, тут не можна. А там можна, знаєш, тому приходьте, будь ласка. От, і ще в п'ятницю у нас навіть я борюсь за те, що люди в Україні зрозуміли, що в Запоріжжя можна і потрібно приїздити з концертами і так далі. І я вмовив свого друга Сергія Афонського, стендап-коміка. І от він в п'ятницю буде давати сольний стендап-концерт. І вже 4-го числа буде Фелікс Редько, якщо знаєте такий стендап-комік. Це перший стендапер, який зняв і випустив стендап в Укрті, в Сумах, коли там ще були бойові дії в області, там, ну, загострені і так далі. І 8 липня ми будемо разом з імпровлейшов, імпровізом робити батл. Тобто ми намагаємося, я особисто, та взагалі весь гумористичний, так би мовити, сказати, фронт Запоріжжя, намагається якось підбурити наших людей до того, що життя продовжується, потрібно знаходити час і на посміятися, і на відпочити, тому що не можна завжди бути сидіти десь і думати, що все пропало, що все погано. Ну, і зібрати можна кошти, просто, да, для допомоги. Так, абсолютно можна згодитися. А коли ми робимо такі речі і збираємо кошти, дійсно допомагаємо нашим хлопцям, як ми там машину купуємо, чи ще якісь запити виконуємо, ми разом у цій спільнодії зможемо дійсно зробити корисні і якісь помітні речі для нашого міста, для нашої області. Ну, до речі, певно, що багато людей, так знаєте, коли там Притула сказав, що нам треба зібрати
витрати 500 мільйонів гривень. Всі такі, ого! А якщо дійсно подумати, поміркувати, один день відмовився від капучино, так? Переведи там 30 чи скільки там, 40 гривень, все, вже добре. Треба там проїхати декілька зупинок, пройди їх пішки. 12 гривень переведи. На велику проїхати. Так, 6 гривень, 5 гривень, 10, хто скільки, і з усього цього назбиралося вже 300 мільйонів гривень. І мені так чомусь здається, що сьогодні вночі, можливо, я не хочу так не загадувати так, але ну все може бути, що сьогодні буде. Слухайте, на це класно, якщо навіть з самого дитинства це виховується. В мене є сімейна пара, подружжя, в них є маленька дитина, хлопцю років 12. Я до них в гості приходжу, нещодавно він каже, слухай, я 2 гривні перерахував на ЗСУ, ти уявляєш? Ну і тут батьки кажуть, ну ніби то й мало, але ти такий молодець. І мені так приємно стало, думаю, що навіть маленька дитина, вона розуміє, що її спокійний сон охороняють наші захисники. Ті ж 2 гривні, сьогодні 2, завтра ці 2 гривні стануть 20, 50 і так далі. Ну, будемо чекати на зміну суспільства. Бачите, ми починали програму з того, що деякі використовують вікна в законі та під шумок возять автівки подешевше. А дехто взагалі про це не думає, а думає, як взяти 10 гривень та просто віддати від себе, відірвати навіть іноді останнє, але допомогти хлопцям військовим. Ось цей шлях, який ми будемо з вами проходити ще. Я так розумію. Там в інстаграмі, хто підписаний на Андрія Біднякова, так, той теж полюбляє писати такі, ну, прикольні текстики, коли там плаваєш в басейні зараз, так, перекажи 100 гривень, так, на ЗСУ. Там десь знаходишся в кафе, і там біля тебе там той кальян, так, там 50-100 гривень, переведи. Так, відпочиваю. І відпочиваю, якщо є змога, відпочиваю. Але не забувай, що якби життя все одно продовжується, так, але не потрібно забувати, завдяки кому воно продовжується. І що ми маємо робити щось для того, щоб зробити злам у цій війні на нашу користь. Мені здається, що від початку війни, саме якщо брати з 14-го року, якщо б людям сказали, давайте скинемося і збудуємо велику стіну, як іноді деякі політики говорили, але так і не збудували. Але якщо б ми тоді поставили перед собою мету скинутися і побудувати велику стіну, мені здається, щоб ми вже давно її відбудували, і було нам трошки легше. Мені здається, наші волонтери можуть просто домовитись з Китаєм, частина китайської стіни перенести трішки. Ні, там суть в тому, що потрібно, щоб з двох сторін була стіна. З однієї вже є, китайці вже відгородилися від них, а тепер нам потрібно. А потім підвеземо бетон і зальємо, як то кажуть, цей майданчик. До речі, да, буде космодром. Зараз щось останнє, хто не, до речі, бачив, що китайські будівельники зараз за добу там 20-поверховий будинок можуть так вибудувати. Так, вони ж сучасні технології. Так. Я думаю, що після війни вони й до України дійдуть. Побудують нам наші кордони, да? Швиденько. Звичайно. Взагалі класно, що держава наша більше стає громадським суспільством, тому що кожен себе відчуває так громадянином, відчуває не тільки, що в нього права є якісь, а й обов'язки. І якось більше, знаєте, ну мені так здається особисто, я через своїх друзів дивлюсь, з людьми, якими я спілкуюся, що більше приймає участь людина безпосередньо у якійсь активному ролі, соціальному, так, ролі у державі. Це, знаєте, про те, що мені, до речі, чули, що заборонили російську літературу, зараз не будуть викладати у школі і так далі. Я якщо проаналізувати, ми просто з Пашою Коваленко, це мій друг, з яким ми робимо подкаст «Обзнято», ми аналізували взагалі, чому така, знаєте, ненависть взагалі у росіян до українців і так далі. Ми просто взяли кіно, подивилися, яке вони робили, і там це наратив просто закладений повсемісно. По-перше, просто ненависть до будь-яких, не тільки українців, як «Брат 2», як я думаю, всі дивились колись фільм, що там мені плювати. Там, а ти не пам'ятаєш, саме у яких кінострічках з'являлася ось ця ненависть? Ну, яка різниця? Через це з'являлося все. Знаєш, через оцей «какая разница» вони мали право обізвати українців хохлом, будь-яку національність принизливо назвати. Принизливо, і так далі. І завжди будувався у них цей культ, що ти маленька людина і нічого не змінюєш. І дуже круто бачити, що ми в Україні, по-перше, відходимо від цих наративів і розуміємо, що яка б ти маленька людина не була, як Даша каже, а навіть 2 гривні ти можеш кинути і допомогти своїм захисникам. В цьому ж то й проблема, коли там вони хохли-хохли кажуть, так, а потім такі, а чого це в них за такі заклики москаляку на гілляку, да? Так, а чого ви кажете хохли? Які ви хохли? Ми українці.
Ну, не будемо. Слухайте, мені це зараз дитячий садочок чомусь нагадує. Давайте, так, не будемо. До речі, знижувати дискусію саме на те, що ще наближує нас до перемоги, це, мені здається, повернення великого бізнесу, так? Бо він показує світу, що все в Україні буде добре. Ви так добре підводили до цієї теми, казали про місця відпочинку. Ось я і підвів. Дякую, ти золото. Говорили про наповнення бюджету і так далі. Зараз... Тепер... Я зняв корону. У нас просто з'явився золотовалютний запас Запоріжжя тільки щойно, да? Він і не пропадав, напевно. Так, ресторани «Макдональдс» можуть повернутися на ринок України. Вони зачинялися після 24 лютого. Менеджери, по-перше, пояснювали закриття цілої мережі тим, що вони переймаються дуже за долю та за безпеку своїх співробітників. Нині тривають перемовини. Самі менеджери телефонують, продзвонюють по всім областям, які ще не окуповані, дякувати Богу, своїх працівників, питають, можуть вони, не можуть вони виходити на роботу. І, напевно, кажуть, знову ж таки, ще не підтверджена інформація, що серпня може запрацювати вся мережа «Макдональдс». Так, ну, даже ну, там, можливо, трішки обмовилось, так, не ще не окуповані, нічого не буде. Ні, нічого, ну, я маю на увазі так. Все буде звільнено, так. А це, до речі, трішки, ну, там, смішно, коли телефонують, чи згодні ви вийти на роботу, ну, люди сидять без роботи, ні, так, звичайно, люди ж самі їх і прохали так... про це вже, і на перший місяць вони казали те, що ну, всі розуміють, що в Україні війна. Місці, чи зможете, ні, до там речі, вони ж також проводили опитування. Там люди залишилися. Тобто дуже багато, великий процент людей, він залишився в Україні. Тому ось це ще один привід, аби знову поновити роботу мережі. Стосовно цієї новини, давайте подивимось невеличке відео і повернемось. У нас оновлене меню – це оргбургер. Просто котлета? Так, чисто м'ясо, все. Шольцбургер і Біг Джонсонюк. Біг Джонсонюк виносимо клієнту зразу. Шольцбургер виносимо клієнту через 4-5 місяців. Українське меню включає в себе зеленський бургер, 2-3 шматочки арестович Макнагетс і пиріжечок Макподоляк. І фінальна позиція – лендліз меню. А що туди входить? Все. Ну, виглядає, звучить воно дуже смачно. Ну, от, я ж думаю, що після війни, а можливо і раніше, буде у нас таке оновлене меню. Ні, Біг Джонсонюк – це просто геніально. Як воно ще виглядає, ця картопелька, яка стирчить з булочки. Мені просто здається, що у всьому світі з'явиться. Знаєте, я там кожна країна відокремлюється своїм якимось окремим меню Макдональдсів. Мені здається, що буде дуже трендово в будь-якій країні світу зробити окреме українське меню страв. І, в принципі, знаєте, як є українські бургери у Макдональдсі продавали. Це буде круто, і це буде ось така теж, може, підтримка українського народу. Я думаю, що і це буде повна українізація ніби, цього бізнесу. І нібито ми говоримо про їжу, про фастфуд, а насправді життя в будь-якій країні світі вимірювалося навіть у нас в Україні. А чи є у вас в місті Макдональдс? А скільки? І саме від цього люди розуміли, це велике місто, маленьке, чи можна там саме скуштувати. І навіть наші, як то кажуть, сусіди, які на нас напали, хоч і кажуть, що санкції на них не діють. Але насправді... Та яка там була масова істерія, коли зачинилися? Із їжею, і з речами. Це насправді побут, до якого ми звикли, і іноді його не помічаємо. Але насправді це є велика складова нашого життя. І тепер вся країна радіє, що може там через місяць-півтора знову повернеться Макдональдс, який, в принципі, там ми... Ну, уявляєте, яка буде черга, якщо це станеться? Як завжди. Як завжди. Пам'ятаєте цю картинку? Та ні, ну більше, наче, ну, це перше відкриття. Це, знаєте, як такий маркер того, що життя поновлюється, і ось-ось, і вже все добре. І, ну, є всесвітній індекс, скільки коштує бургеру. В принципі, це теж навіть економічний показник будь-якої країни. Тому це велика складова звичайного мирного життя. Тому добре, що ми про це вже можемо хоча б мріяти чи говорити. Ну, якщо запуск знову відбудеться, мені здається, що знову ж таки частина грошей, яка буде вилучатися кожного вона дня, буде йти на ЗСУ, напевно. Ну, тому що навіть початку буде. Війни як Макдональдс... буде бізнес цей посторонній, це буде їх вибір. Дякую. Ну, від продажу Біг Джонсонюка це 100%. Так, Стамбульської конвенції, дайте далі сказати, будь ласка. Дякую. А в мене такі ж рівні права, як і в неї. Та, але ти не домовкаєш. Ти зараз втратив свою корону. Просто. Добре, я хотілося сказати ще, що спочатку війни Макдональдс, вони ж доєднувалися до волонтерського руху, і вони дуже активно збирали кошти, допомагали нашим захисникам, тому вони молодці. Плюс до всього зараз вони поновлять свою роботу, і буде велике надходження до бюджету.
Так, так. Рухаємося далі. Рухаємося далі, так. Те, що, в принципі, теж дає чималу копійчину до бюджету України, це продаж алкогольних напоїв. І в Запоріжжі, я так розумію, що за рішенням Запорізької обласної військової адміністрації, збільшений час, до якого можна продавати алкоголь у супермаркетах. До 6-ї години це тепер в нашому місті. І від самого початку війни було до двох годин. Що ви думаєте? А я навіть не знаю, що вчора винахідливі люди, вони зранку, напевно, ходили, тарилися. Знаєш, то до другої години необхідно закупити все. А так і було, так і було. Я бачу людину, яка підходить там на касу. А в дзеркалі? Ще 3 хвилини почекайте, а потім можна. Давай так, ти зрадів, коли почув цю новину? Ти такий, єс, чи якось на тебе особисто вплинуло? Я зрадів, тому що ні. Ну, я ж розумію, що все це буде, і ми розуміємо, що все це буде контролюватися. Якщо це буде приводити до якихось там не дуже гарних подій, то все можна дуже швидко так скасувати. Це не означає, що треба там заливати сливу, так, кожного дня. Ну, кажучи по-простому, так? Але все ж таки левова доля, мрій, так, частка, мрій. Частка, що йде, ну, акциз, збір, налоги, бюджет. Знову ж таки, дуже багато невеликих оцих ось мафів, які продавали там пиво на розлив і так далі, вони ж зачинялися спочатку війни, а зараз вони можуть спокійно поновити свою роботу. Я тобі скажу, що деякі, в принципі, навіть не звертали увагу до обмеження до 14-ї години. Ми ж кажемо про законослухняних. Я навіть не знаю, яка новина була вчора крутіша. Те, що поновили двосторонній рух на Дніпровесі, чи подовження часу продовження алкоголю. Це пов'язані новини. Щоб можна було встигнути з'їздити. Правого берега їздив до центру і просто не встигав купити. А там нема магазинів, так? Ні, до речі. Я не знаю. Один з пабліків запорізьких вчора в Телеграмі запустив свій опрос. Ну, взагалі, як сприйняти цю новину? Добре, погано? Чи, в принципі, ну, зробили і Бог з ними. Мені сподобалось, що погано і, в принципі, мені все одно набрало більшу кількість відсотків, ніж ті, хто сказав, ой, класно, що подовжили. Тому, може, в принципі, тут теж буде баланс, який трошки буде змінювати. І стосовно того, що по греблі тепер можна рухатися в дві сторони. Такого опитування не було, але я казав. Але це добре, бо якщо об'їжджати, то, знову ж таки, затори плюс бензин. Ну, пропускна спроможність. Все в такий ж. Ну, я так розумію, це ж були заходи, пов'язані з іншими справами. А зараз це теж маркер, що, в принципі, потихеньку ми йдемо все ближче до перемоги будемо. Йдемо, але не забуваємо, що один день, одне капучино ми відмовили собі і задонатили на Збройні Сили України. Так само і в Сільпо одну бутилку ми собі купили, на іншу пішли, відправили гроші на ЗСУ, так? Чуть таке не сказав. Як на іншу пляшку? Мінеральної води, так, звичайно? Ну, звичайно, мінеральної води. А зараз я тебе спробую в тупік загнати. Від капучино відмовився, але якщо б ти купив, з капучино заплатили податки, вони б теж би пішли. Так відмовлятися від капучино чи купити і заплатити податки? А там лише малий відсоток, що ви на податках. Капучино буде менше, ніж просто я перерахую те ж саме капучино. Так, робіть і те, і інше. До речі, мені цікава ваша думка. Ви чули про військові облігації, які зараз є можливість купляти і так далі? От, і я просто намагався розібратися в цій штуці. І як інвестиція, це не дуже воно вигідно, цікаво. Нібито. І багато хто каже, що краще просто цю 1000 гривень, за яку можна купити одну облігацію, якщо у тебе є можливість, віддати просто в якийсь фонд, там, «Повернись живим» або «Сергія Притули», на той же збір байрактарів або якихось місцевих волонтерів підтримати. Як вам особисто здається? Ну, от, я, наскільки знаю, Влад, ти цікавився темою там інвестицій і так далі. Ми з тобою особисто просто спілкувалися. Таке було. Зараз повернеться корона на голову. Я про те, що... Я військові облігації не купував. Ну, мені здається, я трішки згоден з тобою, що легше просто перевести. А я, знаєте, з точки зору, як, в принципі, це як купівля марок. Це просто в тебе залишиться, знаєте, як на спогад, що були такі тяжкі часи, які ми пройшли. Те ж саме, як з марками, так і облігаціями. Як, навіть якщо ти кажеш з точки зору фінансів, вони не є перспективними та вигідними, але це ось такий ось
такий папір, який в тебе залишиться про спротив українського народу та перемогу у війні з Росією. Ні, ось, ну, там, тобі ось ці так гроші сприймай. А повернеться. Там може щось з цього щось. Ні, ну, а може все, щось повернеться, а може ні, але може просто в тебе вони залишаться як на спогад. Там же будеш вирішувати, повертати це грошима чи що, ні. У нас вже час? У нас вже час, але я бачу, що в нас ще залишається дві новини, які ми можемо обговорити, але ми залишимо дуже з них швидкий одну. Так, я пропоную котика начіпати. На якусь найважливішу, так? Так, так. Давайте залишимо козу в ефірі сьогодні. Давайте залишимо козу. Дякую. На Запоріжжі. Стаємо виходити. Так, так. Юра, ти не на стендап міністрі, веди себе, будь ласка. А ви потім кажете, що там про аб'юзера, да? Про тяжкі відносини? Нам зараз дадуть слово, що ця новина буде дуже велика. Так. Та все просто мега велика. Даша, крутіше, ніж Макдональдс. Роби своє діло. Спасибо. На Запоріжжі в тимчасово окупованому селі Кінські Роздори у приміщенні місцевої лікарні були розміщені окупанти. Вони ж зазвичай, наскільки ми розуміємо, вони ж бояться місцевих. Місцеві можуть і надавати по голові. Тому вони якось намагаються відокремлюватися від них, встановлюють розтяжки, спеціальні гранати. Мінують свою територію, так. Да. Проте вони ж не чекали, що до них вийде звичайна біла українська коза, яка трохи зачепила ці розтяжки, і два окупанти, вони були просто підірвані на них. Ну, ось вам і новина. Це. Тобто наші свійські тварини показують навіть те, що вони також не хочуть жити тому, з руським ми міром. Ми їх теж встигли підготувати в наших біолабораторіях. Це ж наша біозброя. Все-таки вони працюють, так. Від пернатих до свійських тварин. Ну, молодець. Ну, тепер слід очікувати, що не кожен буде там ходити з тер'єром по вулиці, а хтось буде вигулювати козу тепер. Ну, ще корови, і давай перераховувати, ще барани. Так, ну, бачите, природа, тварина, все за Україну. Все на нашому боці. Так, так. І, до речі, казали про тимчасово окуповані території, про лікарні. Там ще вчора в пабліках з'явилася теж новина про те, що саме до українських лікарів звертаються російські військові, щоб вони видали їм справку, те, що вони не можуть проходити військову службу, щоб за будь-яких обставин потрапити до себе обратно, а не воювати з українцями. І тому, в принципі, слухайте, мені здається, вони це вже клас. Знаходять так, це добре. Беріть справку, будь ласка, їдьте. Ну, я також вважаю, на що ти прийшов сюди вмирати? Їдь додому, живи там собі, просто натикайся сюди більше. Слухайте, і все. Ну, як хай вони повернуться як додому? Хочуть, а? Як дезертири, як вони повернуться та додому? Мені все дуже багато цікавих парад надавали рашистам. Якщо ти приїхав, але не хочеш воювати, простріль собі ногу і йди здавайся у полон. Ніби ти і живий, і можеш повернутися додому спокійно. Можливо, ще й герої тобі дадуть, хто його знає. Так, сподіваємось, так, Даша, що русня твої поради почула і прийняла, так, на заміточку. Краще не в ногу. Так, якщо ви нас чуєте, рашисти, ми нагадуємо, що Збройні сили України готові платити гроші, якщо ви здасте нам якусь техніку. Наскільки, якщо я не помиляюсь, гвинтокрил $500,000, так, танк 100, по-моєму, і так далі. Тобто, друзі, ви навіть можете ще заробити гроші, і вас відправлять з усіма цими грошима жити, де захочете, там і живіть. Або цигани безкоштовно у вас це заберуть. Так, ну, це вже треба вирішити. Встигніть, поки цигани не встигли. Який спосіб вони оберуть, але найголовніше, щоб їх не було на українській землі. Так. Пані та панове, ви дивились програму «Добрий день, ми Запоріжжя». Ми побачимось з вами у понеділок о 13:00.